адміністрації президента, урядового кварталу і утримання всіх тих ключових точок, які зараз є. Вимога одна тоді. Це вже не переговори про відставку уряду, про можливі інші речі, а ключова вимога – це встановлення дати позачергових виборів президента. Тобто дострокова відставка президента, і це буде ключове гасло безмінної, безстрокової акції, яка розпочинається, як тільки ми почуємо, наша що президент відмовляється. Наша сила в нашому народі, так сказав Володимира, ми переможемо, бо з нами Бог. Слава Україні! Наступному. Для того, щоб тут була постійна ротація, ця ротація буде підтримуватись протягом 5-7-денних змін постійних людей, які сюди під'їжджають. Ми готові до такої акції, яка буде продовжуватись стільки, скільки потрібно. Друге, ми фактично перебудовуємо ключовий момент, бо ми розуміємо, що ми входимо в зиму, і ми повинні забезпечити людей. Коли ні в чому не повинні люди, зараз так від Корчинського, агента Медведчука будуть відповідати ще на побиття на Банковій, ми цього не дозволимо, щоб зараз розглядали питання про рибалку, про полювання, чи через про чергові розподіли земель в Україні. Одне питання на порядку денному парламенту. Це питання повернення до ключового моменту, круглий стіл по виходу з політичної кризи. Ось якщо наскільки це можливо, дуже коротко по тому плану дій, який планувався ще до голосування по відставці уряду і який зараз починає реалізовуватися. Деталі, методика, засоби, можу сказати лише одна. Ми не відмовляємося від ключового гасла, що це є мирна акція. Саме тому ми переходимо до цілодобового чергування народних депутатів, всіх 160 народних депутатів і 7 позафракційних, які погодились на це. Фактично це буде 170 чоловік, які будуть забезпечувати цілодобове чергування на ключових об'єктах, про які я сказав. Це Майдан, периметри ключових будівель, які є в оренді на сьогоднішній день у нас на законних підставах, і чергування біля адміністрації президента і Кабінету міністрів. Ми забезпечили на сьогоднішній день чіткі ряди людей, які будуть унеможливлювати будь-які провокації з боку влади, яка сталася цієї неділі, але в той же спосіб вони будуть захищати